Зі стартових хвилин наша команда мала наступний вигляд виконавців. Голкіпер Лунінг, квартет оборонців з правого боку на лівий, Адамюк, Сваток, Сафронов, Польовий, опорний хавбек Чеберко, попереду нього Кочергін, Гоменко, на флангах Нагіїв Луньов, на вістрі атаки Баланюк. Дніпро відразу заволодів ігровою і територіальною перевагою, яскравим свідченням, чому став факт того, що Лунінг вперше торкнувся шкіряного тільки через 20 хвилин від початку зустрічі. Зрештою, підопічні Дмитра Михайленка практично не створювали і гострих моментів, і практично перший з них за екватором тайму призвів до взяття воріт. Нагіїв наприкінці однієї з контратак покотив сферу на Кочергіна, і той майже без перешкод спрямував її повз голкіпера азербайджанців. За великим рахунком, це було і все, що заслуговувало на увагу до сигналу на відпочинок. З поновленням матчу після нього Дмитро Михайленко повністю змінив склад. На останньому рубежі Баштаненко, у лінію перед ним захисники Сухар, Чеберячко, Лопаріонок, Влад, опорні хавбеки Вакулко, Когут, на флангах Лучкевич, Хучбаров, під єдиним форвардом Довбиком, Кожушко. Саме останній вже у дебюті другої половини поєдинку мав можливість подвоїти результат, проте з гострого кута у площину білого прямокутника він не поцілив. А на 54-й хвилині Дніпро пропустив разючий укол суперника, і лише жорсткі дії на межі фолу Чеберячка завадили Шамкіру поновити рівновагу. Кутовий, після подачі з якого форвард азербайджанців з близької відстані маківкою кивнув поруч з боковою стійкою. Через 5 хвилин дніпропетровці відповіли вивіреним пасом з флангу Лучкевича, але Довбик запустив шкіряного вище поперечини. Потім вони виконали подачу з кутового, і після скидання Когут з відстані метра м'ячем розрізав вечірнє небо Лари. Ще за 4 хвилини Ігор опинився наодинці з голкіпером після асисту Довбика, переграв того, втім затягнув з ударом, а коли на нього наважився, на шляху сфери на лінії воріт виріс оборонець Шамкіра. Зрештою, третя спроба Когута відзначитися виявилася вдалою. Після подачі кутового, завдяки своїм гренадерським антропометричним даним, він головою спрямував шкіряного за призначенням. До фінального свистка рахунок зустрічі змін не зазнав, і наша команда відсвяткувала першу у новому році цілком заслужену переконливу перемогу 2-0.